Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І як завжди, у цій порі новини у студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга далі у випуску. Майже 19,5 тисяч нових випадків коронавірусної хвороби зафіксували в Україні за минулу добу. 464 випадки стали летальними, одужали понад 10 тисяч українців. Найбільше хворих у столиці – Харківській, Львівській, Хмельницькій, Одеській та Донецькій областях. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. В антилідерах залишається і Дніпропетровщина. У нас понад 1000 нових інфікованих. Найбільше у Дніпрі – 389 недужих. Всього підтверджених випадків по місту 46 316. Одужали 39 637 пацієнтів. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5408 пацієнтів з ковід. На стаціонарному лікуванні – 1271 пацієнт. Вже 12 із 9 квітня список червоної зони в Україні поповнять Хмельницька та Запорізька області. Крім того, із 10 квітня посилює карантинні заходи Харків. Наразі роботу ресторанів та торгівельних центрів у місті не припиняють, однак обмежують. Нагадаємо, якщо 13 регіонів, тобто більшість, опиняться у червоній зоні, уряд запровадить жорсткий локдаун по всій країні. Декомунізували. Аеропорту Дніпропетровськ більше немає. Є литовище Дніпро. Назву вже замінили в сертифікатах, інформаційних матеріалах та реєстрах. Про це повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Та ця назва не остаточна. Цієї весни жителі Дніпра та області можуть обрати знакового історичного діяча, на честь котрого і перейменують литовище. Також, додав міністр, вже до кінця 2022 року почне функціонувати новий термінал, а до кінця 2023-го з'явиться й сучасна злітно-посадкова смуга. Проєкт «Крематорію» готовий. Його світлина опублікував на своїй сторінці у соцмережі заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Крематорії планують побудувати неподалік кладовища на Запорізькому шосе 55А. Це з боку вулиці Аеропортівської. Приміщення буде завбільшки 1500 квадратних метрів. На його території обладнають парковку, зону відпочинку та висадять дерева. Ровер замість маршрутки. Рік карантинних обмежень додав популярності двоколісному транспорту, кажуть велосипедисти. Та це, доповнюють, не позначилося на розвитку велоінфраструктури. Мовляв, дніпровські вулиці занадто вузькі, тож доводиться їздити впритул до транспорту, що рухається швидше. Окрім цього, для безпечного пересування дніпрянам не вистачає і гарних доріг та велодоріжок. Ми хочемо, щоб виконувалися, по-перше, в Дніпрі закони. А це стосується ДНБУ, тобто це нормативи, за якими робляться ремонти, і за нинішніми нормами зараз мають при капітальних ремонтах робитися велоінфраструктура. Для велосипедиста важно это строительство велодорожек, каких-то знаков, которые указывают то, что осторожно велосипедисты. Ну и также распространение правил дорожного движения среди велосипедистов. Відновлюватимуть пам'ятники героям, знакові історичні місця та проводитимуть суботники. У Дніпрі та області готуються до марафону «Толока пам'яті». Це частина великого проєкту «Дякуємо за життя», що вже 4 роки реалізує команда голови обласного партійного осередку ОПЗЖ Геннадія Гуфмана. Як долучитися до марафону «Толока пам'яті» та взяти участь у реставрації історичних локацій і відродженні пам'яті? Дивіться далі в сюжеті. Регіональний марафон «Толока пам'яті» збирає однодумців та небайдужих. Усе для того, щоб разом відновити знакові місця, що пов'язані із подіями 1941-45 років.
Аби прибрати територію поблизу меморіалів по всій області, влаштовують суботники. Представники обласного осередку партії «Опозиційна платформа за життя» вже запланували понад півсотні. І це тільки початок. Долучитися до марафону «Толока пам'яті» закликають всіх, хто пам'ятає історію та шанує подвиг прадідів. Це не просто ремонт, уборка, благоустройство, реставрація або навіть там реконструкція пам'ятників, а це дійсно там якби начало пути по восстановлению памяти, сохранению памяти. Герої умирають тоді, коли окончательно умирає там пам'ять о них. За словами голови обласного осередку партії ОПЗЖ Геннадія Гуфмана, нині у регіоні немає програми по збереженню пам'ятних знаків і меморіалів, присвячених героям та подіям 41-45 років. Вони перебувають на балансі ОТГ і за їхнє утримання відповідають громади. Утім, вважає Геннадій Гуфман, ситуацію треба виправити та розробити комплекс програму щодо збереження та упорядкування таких місць. Їх в області офіційно зареєстровано понад 1200. Для цього співпрацюють з пошуковиками та істориками. Я зараз, коли говорю о програмі, я говорю не, знаєте, стандартна якась програма там в розумінні, ну, знаєте, чиновничим там програма органу місцевого самоуправління, исключительно по реализации там со счет там бюджетных средств каких-то там задач, да, то есть как бы такая задача тоже не такая программа не была бы лишней, да, то есть, но это только часть задачи, а я бы говорил о такой вот настоящей такой по большому счету такой народной программе с участием госорганов, органов местного самоуправления или без, но программе по такой вот по сохранению памяти. Марафон «Толока пам'яті» стартує 16 квітня. Триватиме він 3 дні. Та це марафон, а не разова акція, тож цими датами він не обмежується. Аби долучитися, можна заповнити анкету на сайті zapobedu.dp.ua, у мережі Facebook, там створили сторінку «Толока пам'яті» або за телефонами кол-центру. Вікторія Корнєва, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Випий каву, знайди хвостатого друга. Таку акцію запустили в одній із кав'ярень Дніпра. І впродовж місяця в закладі продаватимуть каву у стаканчиках з історіями тваринок з притулку, яким потрібен господар. А кожен з відвідувачів може не тільки забрати чотирилапого, а й допомогти іншим тваринам фінансово. Більше розкаже наша Дар'я Пшенична. Це Поліна. Вона дуже ніжна, лагідна дівчинка. Вона шукає господаря. Вже довгий час в нас у притулку перебуває. На жаль, люди лякаються того її віку і не хочуть її брати. Хоча вона дуже-дуже класна і дуже мріє потрапити у родину. Вже декілька років Поліна мешкає у притулку «Вірність», таких як вона тут ще зо півсотні. Чорно-білий песик, то є Араміс. Араміса привезли до нас на притримку, але, на жаль, сказали на тиждень, потім на місяць, потім. А він так залишався, і його так і кинули в притулку, його не забрали. Волонтерка Наталія Хвиль каже, до притулку тварини потрапляють часто. Втім, нові господарі за ними не поспішають. Це не дешево обходиться. Собак у нас 50 наразі і дуже багато потрібно корму для їхнього утримання. Також ми піклуємося про здоров'я наших підопічних, тому слідкуємо за обробками, вакцинацією. Знайти нового господаря пухнастики відтепер можуть і завдяки каві. Притулок разом із однією з кав'ярень Дніпра запустили акцію «Випий каву, знайди друга». Дніпрянин Віталій щодня перед роботою бере каву з собою. Та сьогодні натрапив ще й на цікаву акцію. І зараз у нас проходить сумісна акція з організацією «Вірність», яка направлена на те, щоб тварини, що живуть в притулку, змогли якнайшвидше знайти свій дім. Якщо немає можливості взяти тварину додому, можна допомогти фінансово. Віталія така ініціатива зацікавила. Каже, замислився про допомогу. Много людей ходять пить кофе, а таким способом можна донести такий посил. І люди хотіли б знати, куди і кому допомагати. К сожалению, взяти себе додому не можу, але фінансово можу допомогти. А
Аби привернути увагу відвідувачів до акції, наліпки із фото чотирилапих розмістили і на стаканчиках. Зараз у нас є 4 види наклеек з фотографіями 4 різних собачок. І крім фотографії собачки і клички, є ще предложення, це небольшая історія о житті цього животного. Також, крім фотографії клички, є номер карти приюта. Купити каву з собою та отримати можливість допомогти хвостатому другу зможе кожен протягом місяця. Дар'я Пшениша, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами поки що прощаюся. Бажаю вам гарного дня та натхнення. І традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим. Гарного вам дня і до зустрічі!